А ось частинка того, що ви побачите у повному відео зі зборки кастомної клавіатури. Це кейкапи компанії Dark Project, виконані із ПБТ пластику із подвійним литтям в чорно-помаранчевому стилі. Тут є українська розкладка, тому буде зручно користуватися тим, хто не знає розташування кирилиці. Наступний ролик буде про основу, яку я вибрав для клавіатури. Підпишись, щоб не пропустити.